И на очереди у нас еще один гость в студии сегодня. Это Владимир Московченко, художественный руководитель Луганского областного академического украинского музыкально-драматического театра, заслуженный деятель искусств. Доброе утро, Владимир. Доброго ранку. Доброе утро. И так как у нас передача утренняя, вот первый вопрос. С чего начинается ваше утро, чтобы день был плодотворным, удачным? Взагалі, я хотів би сказати, що ви героїчні люди, бо ви люди творчі, і так рано проснутися і бути вже бадьорим – це дуже складно. У нас трішечки пізніше починається творчий день. Але, мабуть, найголовніше – це бути зарядженим на перспективу. Не випадково робочий день акторів наших починається з тренажу. Вони сходяться до театру і починають співати, танцювати, рухатися. По-перше, це професійно дає їм певну готовність і наснагу на подальше. А подалі вже йде ця репетиція. У кожного з нас така ж зарядка, така ж підготовка. У режисера також треба встати, піднятися, побачити хороше життя, що чекає на нас сьогодні, взагалі. Ну і тоді твориться вже якось веселіше. То есть утро нужно уже, уже с самого начала дня, нужно заряжать себя на... Ну вы сейчас посмехаетесь. Конечно. Если я просто прокинусь и буду плакать, то этот день будет такой дождевый. Конечно. Владимир, а вот ну, перейдем к основной теме нашей беседы. Расскажите, как начиналась ваша дорога в искусстве? Помните, может быть, свой первый дебютный спектакль? Я, честно говоря, не ожидал, что будет очень особисто наша беседа, но, конечно, помню, моя первая встреча с искусством была за кулисами Полтавского театра, когда я йшов и побачив каких-то страшных людей. Это была выстава Маруся Богуславка, и там стояли такие яничары, и они были страшные, потому что они нападали на украинцев, брали их в полон, и я очень перелякався, помню. Может, цей переляк от встречи с искусством у меня все жизнь залишився. Вот так начиналось мое творческое життя. Я с театральной семьи, батько директор театра, мать выкладывала сценичную мову в вузах Украины, в Харьковском вузе. Звичайно, якось доріженька уже была и намальована на все життя. А вот театр, это единственный из государственных, он эвакуировался с той территории, оккупированной. Вот были ли сомнения, были какие трудности? При переїзді? Ви знаєте, це дуже складне питання. По-перше, тому що театр, як такий, він же не переїхав. Все майно, все те, що ми надбали за ці роки, оформлення, костюми, технічне якесь обслуговування, все це залишилося там. Переїхав що? Переїхав прапор. Прапор нашого театру, під яким далі згуртувалося оце творче військо, яке далі робить свою нам... Ми певні, достойну роботу. А те, що вона достойна, це було підтверджено під час нашої поїздки по Західній Україні. Як ви знаєте, ми були в декількох містах, дуже театральних, таких вишуканих містах. Ми почали з Драгобича, Івано-Франківська, потім Драгобич, потім Львів, Ужгород. І те, як там нас приймали, то, знаєте, на початку... Все ж таки, на початку нашої такої справжньої роботи, це було нам сприйнято з таким шалом, нас приймали, що це нам дало сили, натхнення і на подальше. А от по поводу актерів, не всі актери переїхали, як набирали актерів? Певна частина акторів, так, це актори, які в нашому театрі працювали, і Іван Петрович Шер був заслужений артист України, і Ольга Іванівна Яковенко, заслужена вже артистка України. Євген Мерзляков, Тетяна Мерзлякова, є і інші працівники, також і інших цехів, скажімо, крім художнього керівника Московченко і сценограф художній по костюмах Ірина Лупська. Тобто луганчан, які в театрі працювали, декілька чоловік, звичайно, є. І з ними цікаво співпрацювати, бо це люди з нашої, як сказав би так, однієї групи крові. Ми вже дуже добре один одного розуміємо, навіть не розуміємо, а відчуваємо.
Але те, що ми тут зустрілися з групою акторів Сєвєродонецького театру і хороших акторів, професійних, майстерних, мастеровитих, це теж надало нам якихось особливих сил. От, як ви знаєте, вже Наталя Карчкова, артистка Сєвєродонецького колись театру, вона вже отримала звання заслуженої артистки України. Це дуже приємно, бо це вишикана, цікава творча особистість. І ми сподіваємося, що і далі творчі звання будуть, як золотий дощ, сипатися на акторів нашого театру. Вот с актерами сєвєродонецькими быстро получилось найти взаимопонимание? Без проблем. Якщо люди творчі, то не треба і домовлятися, бо це і закон, головний, творчість. Так усюди, так, мабуть, я думаю, і серед художників, і серед хореографів. Дуже легко знайти спільну мову, якщо людина творча. А все те, що інколи буває в мистецтві, якась певна пиха, гонористість, воно все відступає на другий план, воно зникає, коли йде робота, і цікава робота. А головне завдання керівництва театру – це художнього керівника і талановитого, а я не боюся слова талановитого, бо і в адміністрації теж треба мати талант, талановитого молодого директора нашого театру Сергія Дорофєєва. Дуже і дуже легко говорити. Знаєте, інколи ми не говоримо, просто з погляду досить, щоб сталося між нами те, що називається творчістю. Вот, какой первый спектакль вы, как режиссер, поставили здесь, в Сєвєродонецьку? Как его восприняла публика? Це була складна ситуація, бо театр вже офіційно існував, а продукту було дуже мало. І я тоді ще був людина запрошена з боку, бо, ну, а кого ще запрошувати, як не людину, яка 26 років керувала Луганським театром. І була домовленість, слава Богу, що в обласній державній адміністрації є хороша команда культурна, яка і дбає про театр, підтримує і театр взагалі, і конкретних творчих працівників, що теж приємно. І коли вийшли на мене з пропозицією зробити дуже швидко енергійну творчу роботу, то я просто з полиці взяв, ну що можна так, щоб швидко, і на трьох, бо тоді ще не було такого набору акторів, певної кількості, на трьох ми зробили виставу «Обережно, жінки». Це була комедія, хотілося, щоб було весело, щоб люди забули про гуркіт гармат, про вибухи, постріли, щоб було весело, жваво, енергійно, по-творчому, з вигадкою. І тому це перша вистава, яку я зробив в цьому театрі. Ну, а говоря о представлениях, которые, что ожидает нашего зрителя? Ты знаете, дуже цікава тема, тому що, по-перше, те, що ми маємо за плечами вже за цей невеличкий, за короткий, ну, десь більше, ніж півтора року роботи творчої, 13 програм, вистав. Попереду у нас дуже великий, знаєте, такий букет пропозицій творчих. Буквально через декілька днів ми випускаємо прем'єру «Звідки беруться діти?». Я сподіваюся, що ця назва викликає певну зацікавленість у сєвєродончан для початку, бо питання, звідки вони беруться, воно і має і гумор, це і комедія, і ліричні якісь моменти, і те, про що ми завжди дбаємо, те, щоб наші вистави мали дуже серйозне підґрунтя. Бо просто балаганне щось робити на сцені нам не цікаво. Ми дбаємо про те, щоб у формі жваві, театральні, яскраві було справді підґрунтя, було це серйозна розмова про те, як ми живемо, в що ми віримо, чого ми хочемо, чого ми боїмося. На жаль, а ми таки боїмося чогось. Значить, ми декілька днів ми випускаємо виставу «Звідки беруться діти». Далі наш молодий режисер Євген Мерзляков працює над класичною, нібито класичною історією «Пошилися в дурні». Це класична комедія, але він жвавий, енергійний, неспокійний, такий трішечки шалений, і він робить свою динамічну історію, яка буде, я впевнен, цікава і таким сталим глядачам, і молоді. Далі, знову ж таки, новорічна компанія, без якої театр ніяк не може, бо є діточки, яким треба подарувати зустріч з новорічним святом, Святим Миколаєм, з ялинковими якимись радощами. Цю казочку робить наша молода режисер Вероніка Золотоверха. І вона ж випускає в січні наступного вже року виставу за п'єсою сучасної української авторки, неднежданої
І все таки тебе зраджу. Це п'єса дослідження про життя, про кохання, про якісь особисті відчуття нашої геніальної Лесі Українки. І для малої сини я вже готую виставу «Станція», цікаву комедію з певними елементами, може, абсурду, але така, яка мене захопила, і це, я сподіваюся, буде дуже несподівана і для нашого глядача історія «Станція». І далі продовження цього наш режисер Сергій Козир готує, я думаю, теж назва не випадкова, «Американська рулетка», і одразу виникає запитання, хто ж там буде рулетити. Це комедія. І я до кінця сезону маю випустити виставу, яка захопила і мене, і творчий колектив. Називається «Лавіна», це притча турецького драматурга. І ми маємо надію з нею вийти на міжнародний рівень. Це дуже цікавий матеріал і комедійний. І знову ж таки, якщо говорити про підґрунтя, те, чого ми боїмося, і які наші дурні і даремні страхи в цьому житті. Боятися нічого не треба. У нас очень мало времени осталось, и один вопрос. Вот сейчас в здании театра ремонт. Как скоро вы переедете на новое место и вот будете уже в своем помещении? Мы стоим на низком старте, так творче. Мы сподіваємося, що ось ось станеться, бо з подання і з бажання і з хороших настроїв до нас губернатора Юрія Гарбуза дуже ретельно, дуже енергійно просувається будівництво. І я сподіваюся, що це буде не тільки театр, бо там же ж і навколо театру буде красиво. Хочеться, щоб сердечани приходили і до театру, і відпочивати біля театру, і знову ж таки, дивлячись на театр, думаю, а чого б нам не зайти, не подивитися там хорошу, цікаву виставу. Це буде весною, ми сподіваємося на весну. Якщо щось завадить, а ви знаєте, що в нашому житті весь час ми говоримо про авось і стукаємо по дереву, але ми сподіваємося, що весною ми будемо в своєму приміщенні красивому, гарному, привабливому. И мы на это очень надеемся, что скоро зазвучат там звуки аплодисментов и крики «Браво!». И вам мы говорим «Браво!», и, к сожалению, пришло время с вами попрощаться, потому как эфир, увы, имеет такое свойство заканчиваться. С нами в студии был Владимир Московченко, художественный руководитель Луганского областного академического украинского музыкально-драматического театра и заслуженный деятель искусства Украины. Еще раз вам доброе утро и, конечно же, вдохновение. Спасибо за запрошение.